5 червня в Києві виконувалися унікальні пісні. І співалися вони теж унікально. Павло Гунька сьогодні у нас в гостях. Вітаю вас. Добрий день вам. Ми зараз розкажемо про вас в короткій візитівці, а потім я вже поставлю вам перше наше запитання. Павло Гунька – всесвітньо відомий оперний співак, син українця і англійки. Народився в Англії. Будучи лінгвістом за освітою, перш ніж приступити до кар'єри співака, протягом 4 років був юристом у Великобританії. Навчання вокалу розпочав у Королівському північному коледжі музики в Манчестері, а завершив його у Швейцарії під керівництвом Марії Сандулеску, камерної співачки. Оперну кар'єру почав в Швейцарії, де він заспівав багато партій для бас-баритону з російського, німецького, французького та італійського репертуару. Протягом останніх 30 років він співав у найпрестижніших оперних театрах світу – у Парижі, Відні, Мюнхені, Флоренції, Торонто – під керівництвом видатних диригентів. Влітку цього року відбулися прем'єрні виступи Павла Гуньки в Україні з 2 концертами – Національній філармонії в Києві та у Львівській філармонії. Співак також виступатиме на 75-й річниці Бабиного Яру в Національному оперному театрі в Києві у вересні. Павло Гунька є художнім керівником проєкту «Мистецькі українські пісні», метою якого є створення антології з понад 1000 українських класичних пісень 26 українських композиторів. Це пісні, яких ще не чули у світі, проте які заслуговують на те, щоб їх виконували на світових сценах. Отже, судячи з вашої біографії, ви не збиралися від самого початку бути оперним співаком? Ні. Хотіли перекладати чи бути юристом? Я мав в школі тільки один талант, то були мови. Я дуже любив говорити французькою і іспанською мовою. І я далі студіював в університеті в Манчестері, в Англії. Тільки тому, що вони дали мені змогу поїхати до Барселони на рік, вчитися в університеті, і до Мец, коло Страсбургу, на рік. Приїхав назад, здав іспити, і таємничо говорити, я все думав про спів. Бо я співав завжди в Українській католицькій церкві, від 9 років співав апостола. І це самий апостол є моя візитівка по цілому світі тепер, бо де би ми не співали, я би не співав, ми ходимо відразу до Української церкви, і я співаю апостола. Вам ваша англійська мама не казала, на що це тобі треба? Якась українська церква, якийсь малий народ, який десь під колонією когось знаходиться, витрачати на це час. При тому, що дійсно батько українець, міг навчити, щоб ви там розуміли, мама англійська, різьбу, як всі англійські діти. Я до 18 років по-українськи майже не вмів. Я дуже калічив, як мій батько говорив. Але моя мама, то вона була спеціальна жінка, бо вона англійка була. Але все мені говорила, що Англія вже 1000 років вільна. Ми мусимо боротися, щоб Україна стала вільною. І вона такою українкою стала, що вона і диригувала хором аматорським, маленьким в нашій громаді. І найголовніше, вона на святі Шевченка вона задекламувала один вірш. Вона по-українськи майже не говорила, але вона розриту могилу навчилася. Але акцент був англійський. «Світе тихий, краю милий моя Україно, за що ти мене зашплундрувала?» Так говорила. Але вони всі аплодували, бо змогла по-українськи навчитися. Мабуть, вона вашого тата дуже любила. Дуже. І тато дав мені, знаєте, ту українську душу. У мене є старшого брата, він також співає, але він є адвокат. Ми вдома, ми стараємося маленькі концертики співати разом. Але він залишився адвокатом. І я, як скінчив мови, я просив у батька, що я маю робити. Я хочу співати, але голос ще не розвивався. Бо, знаєте, баси, їм потрібен час. То він казав, не марнуй час. То найперше. Він каже, іди до брата і вчися. Я пішов вчитися на 4 роки. Став адвокатом 2 роки повністю. І сказав батькові, каже, я не можу працювати, бо мій темперамент не є адвокатський темперамент, він є артистичний. То пішов один день до консерваторії в Манчестері, в Англії, і в 1987 році я мав слов'янський тон, тембр, знаєте,
І в Англії не було тих слов'янських тембрів. А що це таке слов'янський тембр? Ну, то є оксамитний, темний, дуже, є багато резонансу. Знаєте? Mm-hmm. Наприклад, як я співаю в Англії, дуже мало співаю в Англії, але коли співаю, вони мене називають повним басом. А як я приїжджаю сюди, я взагалі не є бас. Я є такий бас-баритон. Знаєте, щоб басом, і там в Фінляндії, чи там в Скандинавії. А нас навіть слухали, я коли був на вашому концерті, біля мене сиділи люди, почитають, бас, ну у нього ж дуже красивий баритон, він же баритон. Ну. І я співаю на горі, і на долині, знаєте, я роблю те, що я можу. Бо деколи, наприклад, я співаю Яначека, чеського композитора, з мертвого дому. І там ця роля йде ще вище від Риголета. Mm-hmm. Знаєте, дуже високо, знаєте, високий баритон, але мені лежить. Зараз повернемося до вас. Хочу, щоб ви сказали про той проєкт, який ви розпочали 12 років назад. Проєкт, як ви кажете, української мистецької пісні, в нас звикли казати українського романсу, так? Так. Чому це раптом вас зацікавило? Так. Нам завжди здавалося тут, що і сама навіть пропаганда в Радянському Союзі говорила, що таке романс? Алябєв. Чайковський. А українці – це люди, які співають народних пісень, які там мали такої високої культури, яка була, наприклад, в росіян, і раптом ви хочете цим займатися. Я спочатку, як я мав 18 років, мені батько вручив усі твори Кирила Стеценка. Якось українець з Англії приїхав в Україну і знайшов їх, і він для мене їх купив. Я відчинив том другий, і там усі мистецькі пісні Стеценка. Я то полюбив, і я бачив, що я міг їх трошки тоді співати. І я питався всюди по світі, і люди не знали про те, що то є за романси, що то є за співи і так далі. А було таке, що ви виходили в зал, наприклад, якоїсь абсолютно невідомої країни аудиторії, які взагалі не знають, де це є Україна, так. Не те, що хто такий Стеценко. І от ви співаєте цю пісню. Як люди на це реагували? Вони реагують прекрасно, так як і ви реагували на 5 червня. Чому? Бо ця пісня є класична пісня. І ця пісня належиться на світовій сцені, цілого світу. Знаєте, тільки що замало українців це знають. І я тому приїхав, щоб нагадати вас, знаєте, що ви є дуже багаті люди. Давайте ми на секунду перервемося, покажемо фрагмент вашого виступу. Слово композитору, як і степовий, Павло Гунька співає, Йоахім Сеттер фортепіано, а після цього, це вірші Лесі Українки, а після цього продовжимо розмову. Чому ти не тверда, як риця, що серед бою так ясно іскриться? Чому ти не острий безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира вартована мова, я тебе відобудь спішні готова. Тільки ж ти кров з мого серця пролієш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю віточу зброю і скрізь, скільки достане снаги мені гизу, потім її почеплю при стіні, іншим навтіху на смуток мені. Слово моя, ти єдиная зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Власне клинок об залізо та літанів, підемо на потвердинях тиранів, стрінеться з брязком та ніжних речей, з духом нових нечурених речей. Месники дужі тримоча мою зброю, кинуться за нею одважно до бою. Зброє моя послужи воякам, краще не служиш ти корим вікам.
Отже, ви кажете, що мало українців знає про українську мистецьку пісню. Скільки взагалі цих пісень українці мали? Може, це був такий жанр, який був непопулярний? В нас і казали, що в нас українських опер, там «Запорожець за Дунаєм», єдина українська опера, і те тільки тому і виконують, що там українці в шароварах ходять, так? Ну, в 1868 році Микола Лисенко скомпонував першу мистецьку пісню. І відтоді 1500 і числимо. Бо люди сьогодні, сучасні композитори, вони вже пишуть українські мистецькі пісні. Це означає, що ми по кількістю, ми є на другому місці світу після німців, які мають такі прекрасні класичні пісні. І це не є народні пісні. Народна пісня – це є фундамент нашої пісні. Над тим будуємо ще один рівень. Uh-huh. Цей рівень є найвищий вокальний рівень. Знаєте, і чому я це називаю українська мистецька пісня? Бо як ми почали цей проєкт в році 2004, ми бачили, що самі українці не знали, як назвати. Як ми чули художню пісню, uh-huh. ми чули класичну пісню, романс, солоспів. Ну то солоспів може бути народна пісня. Uh-huh. Романс може бути пісні про любов. То не є пісні про любов, там є теми про любов. Uh-huh. Художня пісня, то можна плутати з малярами. І так далі, і так далі. І ми вирішили, що, щоб знайти музиколога Василя Сидоренка з українського походження. Страшний, прекрасний музиколог. Щоб законтрактувати його, щоб він проаналізував усі терміни. І щоб він сам вибрав то, що ми повинні вживати. Щоб ми мали один термін. Німці мають «Kunstlied», французи – «Melody», англійці – «Art Song». Знаєте, вони, ну то і росіяни – «Романс». Ми повинні мати один термін. Mm-hmm. То, і він, в кінець кінці він сказав це. Ми повинні взяти «Kunstlied» і перекласти це на українську мову. Mm-hmm. «Kunst» – «Мистецтво». Ну, бо англійською так само. Ну, то само, так само. І то є найчастіше. Я виграю, але люди ще сьогодні в Україні, вони ще дотримуються до тих термінів. А наскільки взагалі така пісня є популярною до виконання? Тому що ми знаємо, що люди ходять в оперний театр, слухають класичну оперу, так. Слухають мюзикли, якісь так. Вистави. А якщо це пісні, це, як правило, сучасна музика, така зовсім іншого спрямування. І от така класична мистецька пісня. Наскільки вона, і де вона виконується взагалі? Класична пісня взагалі виконується всюди по цілому світі, і вона є ще дуже популярною. Чому її співати, чому знати про ню? Тому, перше для мене, тому що слово і музика стоять на тому самому рівні. Це означає, що, наприклад, поп-музика, ви чуєте, Пол Маккартні співає «Yesterday». То він, я пам'ятаю, як він співав «Yesterday» в 60-х роках. Він то співає так тоді і сьогодні то саме. Класична пісня має мільйони інтерпретацій. Ті та інтерпретації, що ви чули 5 червня, я би ніколи тих інтерпретацій не повторив. Ще є другі, бо в тій пісні ви знаходите нові ідеї. Бо нові слова, ті слова означають щось інакше. А це дуже цікаво. От я коли слухав, як ви співаєте, дуже часто заходиш в оперу, наприклад, слухаєш молодих співаків, і, як правило, багато італійських опер, люди так. співають італійською мовою, і вони просто вимовляють ті слова, але сенс їх не грає ніякої так, ролі. Ти відкриваєш лібрето і читаєш, про що ця опера, а що людина співає, ти просто лише слухаєш музику. А ви вимовляєте кожне слово. І ви пробуєте відчути кожне слово. Це ви якось навіть, так я б сказав, лінгвістично співаєте. Це якось, ви просто любите слова, мови, і накладається те, що ви філолог за освітою, так? Ви дуже мудра людина, бо ви багато чули вже за короткий час. Перше, що я як співак, кожен співак мусить знайти щось унікального у собі. І у мене, я маю такий талант до слів. Не до співу, бо є багато співаків. І я дуже люблю слово. Але що то означає? Перше, що я ніколи не співаю по якусь мову, яку я не володію. Це означає, я співаю з 7 мовами, і я їх можу говорити.
Знаєте, то є дуже важливо і відчути ту мову. Друге, дуже, ви дуже докладно говорили, найголовніше для артиста, то не є, щоб могти перекласти означення з речення. То є могти відчути кожне слово в моменті, ви його співаєте. Щоб це слово відбилося на вашу душу, і тоді ви показуєте щось іншого. І я стараюся це робити. Я вважаю, що то є одинока причина, чому я ще майже 30 років співаю на оперній сцені. А виходить, що хорошу поезію легше співати? Хороша, чи ні, хороша. Чи важче? Ну, розумієте, коли читаєш вірш так. І пробуєш відчути слово, відчуваєш алітерацію, відчуваєш так. Як поет так. Без музики, так. Грає зі словами, які звучать і перекликаються один звук з іншим. А тут же музика, це трошки інакше сприймається. Це так, як в драмі, так, деколи чудовий роман, але щоб зробити хорошу п'єсу, може бути поганий роман, але п'єса буде хороша. От який вірш надається до співання найбільше? Це є дуже тяжко, бо як наприклад, я навчився ті сонети Шекспіра по-українськи. Це дуже цікаво, бо я їх повністю не розумію по-англійськи, бо то є архаїчна мова англійська. Знаєте, я не вчився їх Шекспіра так детально. Я тоді переклали мені на українську мову, я також нічого не розумів спочатку. Знаєте, бо українська мова – моя друга рідна мова, знаєте. Ми спілкуємося по-англійськи, але я дивився на ті переклади і переконався, що то є важливо, що ті поезії були високого рівня. Що то означає? Щоб кожен день, як я починаю працювати над тими піснями, я інакші ідеї маю. І то є дуже важливо, що я міняю думку кожен день. І як артист завтра, ви б мені ті самі питання ставили завтра, то я вам щось інше скажу, бо я від вас щось сьогодні навчився. Приходьте завтра, ми теж поговоримо. але то є текст то є одно, але найголовніше з цими класичними піснями, то що слово мусить бути на тому самому рівні. А для мене слово було перше. І якщо я тільки чую мелодію, то я відчую, що самий співак програв. Знаєте, ви, я сподіваюся, що бо так реагувала публіка, ви відчули не голос, не музику, не слова, але цілу душу мою, яку я відкрив вам. Я старався це робити, але вживаючи ці інструменти, голос і слово, і музика. Давайте ще раз покажемо, як це було. Це пісні на музику Миколи Лисенка, проект Arts on Project. Отже, ви хочу все ж таки, в мене багато різних запитань. Частина про вас хочу запитати. Де ви концертуєте, де ви співаєте, в яких операх? Бо ви зараз кажете, що ви дуже зайняті і ви справді буваєте на різних сценах. А друге про проєкт. То давайте так, ще трошки про вас питаюся, а тоді продовжимо про проєкт і про ті диски, які у вас тут стоять. Ви співали з найбільшими диригентами сучасності, так? І продовжуєте це робити? Так, на щастя, вони мене люблять. Я не є певний чому, але вони мене просять. Я співаю тепер з Даніел Баренбоєм і з Саймон Раттл також, частіше з Саймон Раттл тепер, але співав з Клаудіо Аббадо, Зубін Мейта і так далі. І я можу вам сказати, що вони хочуть від співаків? Вони хочуть не голос, вони не хочуть музики, вони хочуть чути, що ви думаєте цілий час, що нові ідеї виходять на репетиціях. Знаєте, і я, на щастя, то є вже мій 27-й сезон, я зараз буду співати у Данії «Зігфрід», «Перстеня Вагнера». І за 2 роки цілий перстень будемо представити в новому оперному театрі в Данії. Тоді їду до Брюсселя, до Ла Моне, до Королівської опери і співаю «Золотий п'ятушок» Римського-Корсакова.
по-російськи, очевидно. Прекрасно. Ви говорите російською? Говорю, не так, як по-українськи. Я дав в інтерв'ю, я був в Большому театрі 4 рази співав. І вони інтерв'ю зі мною робили раз, і я не знав, що там багато українців в Москві. І як вони почули мене, я до того, перший раз, перше інтерв'ю, я ще не був в Україні. Ані раз. І люди з хору прийшли до мене і кажуть, ви з якого міста з Галичини? І я ніколи до того моменту не думав, що я мав галичанський акцент. Бо мій батько з Галичини, знаєте, і він до мене так говорив, і я приймав це. А тоді після я їду до Лондону зі Саймон Раттл співати мадярського композитора Георгі Лігеті, опера називається «Le Grand Macabre». І тоді до Берліна, до Штатс-опера, до Берліна співаю ще раз з Саймон Раттл, але Яначека Катю Кабанову. То вже мене везе до наступного літа. І між тим хочу приїхати в Україну концертувати. Далі працюємо над проєктом, бо проєкт сам бере від мене 3 місяці часу кожного року. Знаєте, я мушу звільнитися з роботи, щоб сконцентруватися на це. Ну, давайте зараз трошки про проект ще раз розкажемо. Розкажіть, що це за диски, які лежать так, тут на столі? Так, ми в році 2004 році, то я був запрошений співати Фальстаф Вердія в Canadian Opera Company. І в публіці було, я не знаю, може около 500 українців. Моя жінка прийшла на перерві до мене і каже, я тільки чую українську мову тут в Торонті. Не знали, що багато українців. Але вони поступили після того, я мав дуже великі успіхи, поступили до мене, чи ви би хотіли вкладати до української культури якось. Каже, то так як Миколай прийшов до мене 5 разів за один день. Знаєте, бо я 35 років чекав на це. Бо я збирав ті класичні мистецькі пісні 3-5 років. І вони казали, дайте нам бюджет, і ми будемо подумати, чи зможемо вам допомогти. То означає, що ми в 2005 році ми видали усі мистецькі пісні, 42 пісні Кирила Стеценка. І тому що то був перший композитор, з ким я мав до діла, як був молодим студентом. І ви бачите, що там ми зробили фотографію всіх виконавців. Давайте я так покажу на камеру, щоб побачили наші глядачі теж. І там бачите також, що на лівій стороні сидить Кирило Стеценко з нами, і він так слухає, чи ми правильно співаємо, чи ні. І тоді після того ми пішли на найбільший проєкт, то є пісні Миколи Лисенка. Казав, до речі, онук Кирила Стеценка, теж Кирило Стеценко, так, український музикант, відомий, що до вас лише 33% пісень його славетного діда було проспівано, а ви всі 100 проспівали, так, і це вперше. Так, так, так. І він взагалі тоді написав до нас, до Канади, і таким письмом, що то було прекрасно, бо ми тоді розповсюдили це письмо нашим спонсорам, і через це письмо ми могли зібрати гроші на видання Лисенка. Бо Лисенко – то є 124 пісні, 6 годин класичної музики. Брати під увагу, прошу, що у Лисенка його творчість, то таке було, що мистецька пісня є 1/6 його творчості. І ніхто про це не знає. Я кажу, ніхто. Дуже мало. А в Україні це не було відомо? Ці пісні не співалися раніше? Деякі. Так. Деякі співалися. Я недавно дістав з Національного радіо записи від 31-го року до сьогодні. І вони записали около 46-47 пісень. То ми записали 124. А тобто виходить, що ті пісні інші, вони взагалі ніколи не записувалися? Ні, ніколи, ніколи. І я вважаю, знаєте, коли Лисенко жив, знаєте, Емський указ заборонив йому, щоб його пісні були співані по-українськи, тільки по-французьки або по-російськи. Він казав, ні, я підпильно буду далі скомпонувати. Такий патріот, як і всі. Далі писали, не думаючи, чи хтось колись це почує. Знаєте, і я мушу просто сказати, що 124 пісні, 75 є шедеври.
Знаєте, навіть Моцарт не може завжди шедеври творити. Ну, знаєте? І то були прекрасні. Ця робота величезна була, на 3 роки тривала. Знаєте, ви самі бачите, що тут є 6 дисків. Знаєте, ми зробили з тих дисків 6 тем. Природа, любов, доля, історична тема, філософічна тема і цикл пісень. Бо він сам написав цикл пісень, Лисенко, і мало людей про це знають. Що він люди знають, що він вчився у Лайпциг консерваторії, але він перший раз там чув Роберта Шумана «Дихтерлібе», «Любов поета». І він приїхав додому до Києва і свою «Любов поета», цикл пісень написав, 14 пісень. А я в Мюнхені 3 роки тому назад, вони мене запросили на концерт, і я думав, яку програму, то я ставив в першій половині Роберта Шумана по-німецьки, а в другій половині ті самі пісні по-українськи Миколою Лисенком. І як вони це сприймали? Казали, знаєте, то є дивне, бо кожний співак і в публіці вони приходять до мене, і що вони мені говорять? 2 речі. Чому я про це не знаю? Друге, ця пісня належить на світовій сцені. І то все. І то є все, то є ціла філософія, яку ми вживаємо, щоб здійснити цю працю. Щоб цілий світ мав змогу слухати нову музику. А поставлю вам запитання. Невже українські співаки і колись, і зараз, студенти, з якими ви спілкуєтеся, до вас не знали про ці пісні? Їх не вчили в консерваторіях, у навчальних закладах, що існують такі пісні, що їх потрібно співати? Вони цього не усвідомлювали? Я мушу вам чесно сказати, бо я за 27 років співав з 8 вашими зірками. І я завжди підніс тему українську мистецьку пісню. Вони кажуть, а, сольоспіви, так. Я кажу, що, скажіть мені, як структура в консерваторії про це? Бо як я в консерваторії, то ми цілий рік співали англійський ад-сонг, чи німецький лід, так далі, так далі. Вони казали, там ми співали багато пісень, багато. Ну, вибачте, я бачив в очах, що вони трошки перебільшують справу. І я просив, щоб вони мені іменували пісні. І правда говорити, що ніхто з них не міг іменувати навіть 5. Це означає, що це не вивчалося? Вони не вивчали їх. Чому? Бо, знаєте, то я дуже багато прочитав про це. Перший був Емський указ в 1876 році, де Олександр II, він підписав указ, де не могли представити слово по-українськи на сцені, опублікувати по-українськи, тільки по-російськи або по-французьки. І то тривало десь 20 років. Тоді Совєтський Союз, вони хитріші були. Вони дали багато грошей народні пісні, народному танцеві. І казали, так, ви виробляйте це. І тому, як я бачу, я пам'ятаю, мій батько купив Дмитра Гнатюка записи і Хмерю. Я дуже любив ті голоси, я був молодий. Але я не міг чути жодної класики в них. Я не знав, чи вони були важні співаки чи ні, чи вони були артистами. Вони тільки «Дивлюся на небо» співали, вони тільки «З пирогами» співали і так далі. Бо їм, знаєте, говорили Совєтський Союз, співайте ті, і то для вас. Тобто виходить, що так, як ми про це говорили трошки раніше, що радянська ідеологія казала, що жодного великого мистецтва українська нація не може мати. А при всій повазі і шані до народної пісні, все ж таки, дійсно, як ви говорили раніше, мистецька пісня – це справді велике мистецтво, яке, з їхньої точки зору, лише росіяни могли мати. Абсолютно, так вони робили. Але подумайте, що під таким впливом наші патріоти, композитори, і поети, і малярі, і так далі, вони далі працювали. І ми маємо сьогодні 1500 плюс пісень. А сьогодні в незалежній Україні студенти знають про це? Починають знати, бо я приїхав тим чином, щоб концертувати, представити цей проект української мистецької пісні, але головне, щоб познайомитися з студентами, як вони співають і так далі. І вони мене запросили на 3-4 мастер-класи. І відрізняються наші студенти від англійських, наприклад, або канадських? Так, бо голоси інші.
І я вважаю, що їхня душа є готова відкритися. Бо ті молоді сьогодні особливо, знаєте, вони знають про інтернет. Вони не жили під тим впливом Радянського Союзу, вони тільки про це знають. І то є велика різниця. Я бачу їх, я дивлюся на англійців того віку, і вони є ті самі люди. Знаєте, в них очі блискають. Знаєте, і то є щось надзвичайне. Як я почав з ними працювати, за одну хвилину вони відчинили душу, і я був такий заскочений. Бо... Що значить з вашої точки зору відчинили душу? Вони, я, наприклад, вони привик стояти на сцені перед роялем і відчиняти рот, і щось виходить. І я перший кажу, окей, дуже, дуже гарно, але починайте виходити на сцену. І я одному говорив в Львові, каже, ви стоїте там, і ви не слухаєте акомпанемент. Там він грає, піаніст, і ви не чуєте. Я бачу, що ви не чуєте. Думайте про це, що ви будете говорити. Я йому дав тоді підтекст. Я одному казав, ідіть, дивіться через вікно, подумайте, що ви будете співати, і тоді верніться до публіки. Знаєте, я їм даю думки, і раптово вони забувають про голос, про техніку, і навіть про слова, а не про слова. Бо слова тоді, як я бачу, що душа є тоді готова відчинитися, я тоді кажу, це слово є дуже важне. Я пам'ятаю в Івано-Франківську один молодий бас, прекрасний голос, 19 років, співав «Реве та стогне діб широкий». І він, очевидно, вони то співали, і він співав, і інтерпретував, і виходило про Дніпро. Говорив, я кажу, дуже цікаво, але... Я тебе буду провокувати, страшно провокувати, бо я бачу, що ти про Дніпро говориш. Це не має нічого спільного з Дніпром. Це є з поезії причинна, де це все, той цілий Дніпро, та жінка має дитину, родила дитину, чоловік втік, і вона губить розум. І цей Дніпро, який реве і стогне, є в голові. Він то зрозумів, він прийшов і тоді почав співати так. Реве та стогне Дніпро широкий. Він, так, ми дивилися на нього, якби він би зовсім розум той згубив. То є відчинити душу. Він тільки думав про слова, і решта, і самі викладачі говорили, що їм дивно, що голос тоді на 10 разів красніший, сильніший. Знаєте, живий, бо він не думає про голос, не думає про тон. Знаєте, люди не хочуть чути наші тони, вони хочуть, що цю емоцію від нас, і вони хочуть сам відчувати. А це вас хтось так вчив десь в Англії, в консерваторії чи десь? Чи ви самі до цього прийшли? Ні, є відповідь на це, але я почав з апостолом. І мій батько мені говорив, я мав 9 років, і ледве по-українськи говорив. І він каже, помимо всього, що я на роботі цілий день, і ти говориш по-англійськи, ти мусиш кожен вечір зі мною перейти текст. І там 10 ліній. Каже, ми будемо це розуміти. І поступово я почав зрозуміти, що слово є дуже важне. І тоді, як я почав співати, я цілий час хотів з режисерами працювати, не з диригентами. Я тоді я дійшов до, так би сказати, до тих великих театрах. Я мусив і з диригентами, і з режисерами, то обидвома. Але я завжди був інтересований чути від режисерів, бо вони приходили на репетиції новими думками кожен день. І я зрозумів, що якщо я не буду розробити свої думки кожен день, вони не звільнять мене з роботи завтра, але за 2 роки я без роботи. У вас лежить ще один диск, Яків Степовий. Він у нас менше відомий, аніж Лисенко і Стеценко, але ви досить багато його пісень виконуєте. Так, ну ми записали вже 55 всіх його пісень, і я виконую їх, бо вони не є знані, і бо він був мелодист великий, величезний. Люди про нього не знають. Він народився на Україні, але він довго прожив в Москві і в Петербурзі. Вчився у Римського-Корсакова також. Як я знайшов ті ноти,
і я бачу, який то мелодист, то надзвичайно, надзвичайний, знаєте, то. І я такий вдячний, бо самі едмонтонці спонсорували це в Альберті в Канаді. І Степовий, він мелодист, він також дуже шанує слово, так і як і всі. І треба намітити, що чому ті композитори взагалі з цією піснею займаються, вони в тих мініатюрах шукають свою музичну мову, свою унікальність. Ми можемо сказати, що мистецька пісня – це, по суті, міні-опера, так? Так, абсолютно. Ви бачили 26 пісень 5 червня. Я вам представив 26 опер. Знаєте, ви мусите так думати. І тут, знаєте, то так, як на Заході роблять. Вони думають, що пісня – то є одно, опера – то є друге. То є то саме. Ви не можете відрізняти, знаєте, там є слово, і там є слово, там є музика. Там ну, є тобто музика. Це як в літературі, там романи, оповідання чи повість, одне трошки більше, одне менше, але так. Всюди якийсь закінчений сюжет, так? Але в пісні, знаєте, як ви пануєте пісню, то опера, то їй дуже легко. Дуже легко, бо, знаєте, навчиться, студент навчиться 50 пісень, то він вже має 50 опер. Знаєте, бо в тій мініатюрі ви мусите концентрувати на всіх словах. І не тільки це. Приходите на другий день, ще одна інтерпретація, ще одна. Думайте інакше. А от цікаво, ви запрошували до цього проєкту відновлення української мистецької пісні, в тому числі і більш за все не українців, а відомих співаків з різних країн. Ну ці ж люди не знали української мови. Так. Це означає, що вони інакше підходили до цього, ніж ви підходите? Не зовсім, але так. Але я, чому ми вирішили взяти іноземців? Найголовніше, щоб іноземці зірки співали нашу українську мистецьку пісню. І вони, Богу дякувати, кожен з них, їх є 18 до сьогодні, вони в кожному репертуарі співають українську пісню. Я дістаю... Це відомі співаки? Відомі співаки. Там є Russell Brown, він є найбільший баритон канадської опери. Він в Метрополітон співає щороку. І він один, це дуже цікаво, бо його історія з нами є дуже цікава. Він був перший іноземець, який ставив на сцену Шуберта, Шумана, Лисенка і Стеценка. І я був на тому концерті, бо ми на слідуючий день мали репетиції, Пелеяс і Мелізанд разом співали в опері. І я обняв його, сказав, слухай, ти знаєш, що там 2000 українців було в публіці, там 3500 людей. І каже, я казав, ти робив таку роботу для нас, і ти не українець, і ти представив нашу українську мистецьку пісню із німецькою. Він мені так відповів, каже, я не вибрав тих пісень, бо вони українці. Я вибрав тих пісень, бо вони є фантастичні пісні. Знаєте, вони належаться на світовій сцені, около Шумана, Шуберта і так далі. То є найбільше, що я можу сказати. І тому, знаєте, ми мусимо розповсюдити це всюди. Але 2016 року є час, ми вважали, тому що ми маємо вже продукт. Приїхати в Україну, зробити концерти, зробити мастер-класи і довідатися, чи можливо далі йти з цим проєктом в Україні. Що значить далі йти в Україні? Ми би дуже хотіли заангажувати молоді сили. То є молоді співаки, молоді піаністи. Я так підпільно, як я провадив ті мастер-класи, я дивився на свою жінку, бо вона все крутила на камеру, знаєте. Я їй показав око, як співак дуже добрий чи посередній. Всі були добрі. Не всі є готові сьогодні записувати з нами, але вони, я би працював з ними 6 тижнів. Я є певний, щоб всі би могли за якийсь час виступити на цьому проєкті. То тоді є величезний престиж для цілої України, престиж для тих молодих студентів. І такий престиж, то дає, знаєте, енергію далі боротися, знаєте, для молодих. Бо вони вже будуть вважати, що вони до важного проєкту належаться. Де українці можуть це почути, знайти, як, окрім
після нашої розмови, так, ті, хто цим зацікавився. До сьогодні ми маємо ті компакт-диски. Mm. Їх можна купити на нашому сайті ukrainianartsong.ca на Канада. Але вони є дорогі. Тому ми вирішили таке робити. Ми їх видали на iTunes, mm-hmm. і можете кожну за 90 центів купити. Але є третій варіант на Spotify, де можна усіх чути і безкоштовно. І ще до того, як ми приїхали, ми привезли зі собою флеш-драйв. І на цьому є усі наші пісні, ноти. Mm-hmm. І ми вже роздали тут, в Києві, зот 2-3, і вони всі студенти, вони так вислали кожному студентові і в Львові, і в Івано-Франківську, то сьогодні. То означає, що тут в Україні вже є принайменше 30 чи 40 тих кожного дисків, і також є тисячі тих пісень, ноти. І знаєте, ви побачите на сайті, бо там Стеценко вже стоїть повністю, що ми зробили таку школу, лекцію, щоб не тільки українець міг би навчитися сам ті пісні, але іноземець. То ми зробили всі переклади. Знаєте, між іншим, ви побачите, що ми мусили робити цей проєкт так, як роблять в оперному світі. І в оперному світі кожне либрето є в оригіналі, по-англійськи, по-німецьки і по-французьки. І то дуже важливо. І додатково наші музикологи з України і з Канади, вони написали певні коментарі, щоб відкрити, на мої слова, відкрити двері до пісні. Знаєте, щоб люди зрозуміли, чому ця пісня була скомпонована, що то означає в очах поети, і тоді вони самі подумають, що то означає. Але на сайті, щоб навчитися саму пісню співати, треба їм переклад, буквальний переклад, головні слова поставити і по-англійськи тоді перекласти, тоді список усіх звуків українських написати, як їх вимовляти, тоді поетичний переклад, тоді на Sibelius програмі, музичній програмі і фіналі, ми вживаємо Sibelius, але і дуже, дуже легко дістатися до того. Як ви натискаєте на гудзик, скажімо, ви є бас, і пісня є написана в ключі сопрани. Ви можете натискати на гудзик, змінити тональність за одну секунду. То є щось дивного. Я пам'ятаю, як я робив концерти в 90-х роках, я мусив бібліотекаря в Мюнхені, в Штатсопері там, заангажувати, щоб мені транспонував ручно. Знаєте, хто мені перший концерт $2000 коштувало, тільки щоб транспонувати, а тепер безкоштовно, пінь, і воно все йде в долину для мене, знаєте. То є чудо. Ще до того можете чути електронічно кожну пісню. Знаєте, то означає, що є, там сказати, ціла лекція, щоб могти навчитися пісню. Дякую, пане Павле. За тиждень ми побачимось.